залишаємо об'єкти стратегічні в державній власності, мови про їх приватизацію не йде. Все інше ми пропонуємо продати на прозорому аукціоні. Так? Так. Так. Тепер ті об'єкти, які у нас залишаються в державній власності. Ми з вами оголосили конкурс на призначення нових керівників. 6 керівників ми призначили через конкурс. Ми півтора року намагались прийняти відповідні закони в парламенті. Чому не приймається законодавство про приватизацію? І чому воно було 12 разів винесено до парламентської зали і тільки під тиском фактично було проголосований один з, я не пригадую, з кількох законів. З десятка, напевно, законів. Тому що державна компанія, якщо вона залишається в державній власності, в управлінні відповідних центральних органів виконавчої влади і під впливом політичних сил, залишається джерелом доходів не державного бюджету, а джерелом доходів політичних кланів і політичної корупції. І той супротив, який зараз іде проти рішень Кабінету міністрів про призначення на конкурсах нових директорів, незалежних спостережних рад, проведення прозорої і публічної звітності аудиторської перевірки всіх компаній, є свідченням того, що політичної волі в парламента побороти корупцію в державному секторі нема. Але в уряді є ця політична воля. І тому нові керівники будуть призначатися, як уже призначено на 6 компаніях. НАК «Нафтогаз» є зараз самою прозорою енергетичною компанією в країні без газових олігархів. Основні державні компанії, які отримали збиток в 2014 році близько 7,5 мільярдів гривень, в минулому році показали прибутки 2,5 мільярда. Ми скоротили на 10 мільярдів гривень. Точніше, підвищили, покращили фінансовий результат на 10 мільярдів гривень. Тому наша позиція є незмінною. Необхідно провести приватизацію. Зараз намагаються зупинити вкотре приватизацію Одеського припортового заводу. Тому що далі хочуть на ньому сидіти або приватизувати за копійки. Тому йде жорстка боротьба за державні активи і за вплив на державні активи. Позиція уряду є незмінною. Керівників держкомпанії ми міняємо, приватизацію будемо проводити прозоро. Необхідне законодавство парламент повинен прийняти. Цього потребує сьогодні українська економіка і українські громадяни. Інвестицій, нових робочих місць і реальна боротьба з корупцією в державному секторі і позбавлення державного сектору будь-яких політичних впливів. Щоб не розмінювались потім при голосуваннях, не торгували об'єктами державної власності.